Відкрили 92 кримінальні провадження, вилучили 72 мотокомпи, 10 автомобілів, 1860 грам самого бурштину, 1872, 2 кілограми. Відразу хочу сказати, можливо, це вам кажуть, що це мало, дійсно, це невелика кількість. Але ж чому так виходить? Не для кого я не відкрився те, що коли працює група цих бурштинщиків, є старателі, коли виловлюється бурштин, відразу вже віддається особі певна особа, цей бурштин вже одразу ховає в обумовленому місці. Тому, коли ми вже затримуємо, то ми затримуємо буквально те, що вони не встигли сховати. Це буквально 10, 18, 20 грам, 100 грам і так далі. Тобто, це обумовлено те, що у них ця система дуже добре налагоджена. Далі, хотів би сказати, що, по-перше, бурштин, ця проблема, вона лежить в площині соціальної побутової. Тобто нема зайнятості населення. Особливо це останній час. Не такий секрет, що зараз закритий кордон з Росією, кількість людей, які виїжджали постійно на заробітки, вони туди не їдуть, вони залишаються на місці. Що самі громадяни, ці селяни кажуть? Вони кажуть, ми ходимо по грошах, то для чого воно, щоб воно просто лежало? Тому вони просто це не проблема бурштину, це проблема того, що люди собі забирають таким чином на прожиття. Тобто каральними заходами, там, виставимо пости і так далі, ми не вирішимо це питання. Це питання соціально-побутове. Тому нам його необхідно, я думаю, більше це легалізувати дійсно, тобто через сесію обласної ради, через Верховну Раду, прийняти законодавчі документи. Перше, що в другу чергу, чому немає у нас відповідальності за незаконну скупку бурштину? Тобто, якщо людина скупає бурштин, відповідальність не передбачена кримінально. Сама відповідальність по незаконному видобутку бурштину, вона смішна. Це 1000 доларів, це 11 тисяч гривень. Це 1000 доларів. Тобто, якщо навіть не будуть кожен день готові платити ці кошти, тому що, саме розумієте, це кількість грошей. Ну, по території, там, де він цей бурштин, це велика територія, 4-5 районів.